Зробимо Україну чистою разом. Під таким гаслом 20 вересня 2024 року в нашій країні відбулись численні заходи в рамках Всесвітнього дня прибирання World Cleaner Day. Основна мета – формування культури чистоти, правильного поводження з відходами та відповідального споживання серед громадян, об'єднання зусиль заради екологічного майбутнього. Долучився до події й Одеський національний медичний університет. Здобувачі вищої освіти провели прибирання території біля головного корпусу закладу, а також зачистили алею та пам'ятник скорботній матері. Сьогодні започатковується Всесвітній день чистоти довкілля, який підтриманий Організацією Об'єднаних Націй. Ми підтримуємо те, що ми завжди були і є однією з передових частин нашої молоді. І ми дуже раді, що наші студенти долучилися сьогодні. І ми маємо можливість також доєднатися і зробити наше місто чистіше. День прибирання – це не тільки про боротьбу зі сміттям та небезпечними відходами, це ще й про цифрову чистоту. Тобто людей закликали видалити зайву інформацію зі своїх гаджетів, хмарних сховищ, електронних та інтернет-ресурсів. І тим самим зменшити кількість викидів в атмосферу вуглекислого газу. Є шкала, як можна перерахувати, скільки гігабайтів пам'яті було очищено в мобільному телефоні, скільки цього буде зекономлено в світі, тобто як це вплине на оточуюче середовище. Це дуже цікаво і студентам також сподіваюся цікаво. У прибиральному флешмобі прийняли участь добувачі вищої освіти медичного, стоматологічного та фармацевтичного факультетів ОМДУ. Вони активно та ретельно відмивали меморіал та вичищали зелені та пішохідні зони від засохлої трави, листя та іншого сміття. Можливо, тому, що кожен майбутній лікар має розуміння, що чистота – запорука здоров'я. Ми зібралися для того, щоб допомогти та взяти участь у Всеукраїнському дні прибирання. Нам вдалося залучити дуже багато студентів для цієї події і кожному донести важливість цієї події. Адже ми всі лікарі, ми розуміємо, як важливо підтримувати чистоту та те, що вже створено, для того, щоб в подальшому не виникало ніяких проблем. Треба цінити і дбаво відноситися до чистоти, треба підтримувати її, треба не забруднювати, а навпаки, якраз таки все робити, щоб і ми, і наше оточуюче середовище залишалося чистим. Потрібно взагалі прибирати за собою першочергово, потрібно дивитися за собою, не смітити, тому що це наша екологія, а екологія – це наше майбутнє. Ти для кого не секрет, як сьогодні потерпає Україна, в тому числі через екологічну небезпеку, на яку нас наражає ворог своїми численними обстрілами та знищенням нашого довкілля. Та навіть у складних умовах Одеський національний медичний університет робить все можливе, аби не тільки готувати спеціалістів, що здатні боротися з викликами сьогодення, епідеміологів, інфекціоністів тощо, але й виховувати та формувати необхідні екозвички у молодого покоління, аби уберегти нашу рідну землю та зробити все задля її відновлення.